Денис Білобродський – учасник баскетбольного турніру «Ніколаїв стрітбол фестиваль». Хлопцеві 18 років, з них 8 на професійному рівні займається баскетболом та грає у вищій лізі за МБК 2 «Ніко». Має зріст 210 сантиметрів. Денис Білобродський каже, дізнався про турнір від тренера та вирішив з друзями взяти участь на цих змаганнях, та назвавши власний квартет «Чупапі». Є такий поширений мем «Чупапі Муняню». І ми вирішили в честь нього назвати свою команду. Тактика грати на велику, тобто на мене. Через мене я капітан команди і забиваючий команди. Очікуємо турніру, наш настрій на перше місце. Брати фінал. Є деякі суперники, з якими треба буде боротися, але я надіюсь, ми справимося з ними. На змаганнях влучний кидок в межах традиційної двоочкової зони оцінюється одним очком. В межах триочкової зони оцінюється двома очками, говорить президент обласної федерації баскетболу Олександр Раєвський. Гра між командами відбувається на одне кільце і триває до 10 хвилин, або ж до моменту, коли одна з команд набере 11 очок. Команда складається з 4 гравців, на майданчику грають троє. Олександр Раєвський розповідає, у чому різниця між традиційним баскетболом та стрітболом. Для того, щоб провести змагання на паркеті, потрібно врахувати масу складових. Для проведення змагань зі стрітболу, в принципі, умов набагато менше. Вважається жорсткіше, але це дворовий баскетбол. Як все дворове, воно зазвичай все жорсткіше. Грубо кажучи, за великим рахунком немає крові, немає фолу. Це що стосується даного баскетболу 3x3. Організатор турніру «Ніколаїв стрітбол фестиваль» Микола Дмитрієв розповідає про регламент заходу. Це перший унікальний регіональний такий стрітбол на 7 етапів. 6 відбіркових, 1 фінал. Команди приходять, змагаються на 6 різних майданчиках нашого міста, отримують рейтинг, бали. Кращі 8 команд потрапляють у фінал і змагаються вже зовсім за інші призи. Набагато кращі і за інший призовий фонд. Микола Дмитрієв переміг у конкурсі мікрогрантів проєкту «Молодіжна школа соціального відповідального бізнесу. Навчання для протидії наслідкам пандемії COVID-19» у межах спільного проєкту уряду Швеції та програми розвитку ООН в Україні. Чоловік говорить, завдяки цьому та іншим спонсорам вдалося реалізувати такий масштабний спортивний захід. Найскладніше було виграти грант і податися на цей захід. Юридично правильно це зробити, тому що я більше як громадський діяч цим займаюся, і тут такі нюанси були. Але завдяки федерації обласної, міської, завдяки нашому губернатору набагато спростився цей момент. Загальний бюджет проєкту понад 100 тисяч гривень обійшовся. Тут більше половина будуть – це призи, це на різні бонуси, на організацію, на допомогу федерації, на проведення суддівства. Усі 8 команд – це 32 людини, які потраплять у фінал, отримують фірмову спортивну форму від Миколаївської області з логотипом цього заходу. Тобто це 32 комплекти форми, крім цього є ряд призів від Федерації баскетболу України. У турнірі беруть участь 23 команди з Миколаєва. Змагання триватимуть до 27 червня. Трійки найкращих команд будуть також нагороджені медалями, а переможець отримає кубок. Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.